теж. Дорогі друзі, дозвольте від вашого імені, від деканату факультету мистецтв, привітати нас гостей, які радо зголосилися прийняти участь в нашій студентській конференції. І мені дуже приємно, що в рамках конференції, яка має інтеграційні процеси в європейський контент, саме молодь презентує нам сьогодні такий вільний і чудовий жанр, як джаз. Я щиро вітаю вас з тим, що ви гідно представили цей жанр на сцені. Я вітаю вашого керівника, тому що знаю, наскільки це важка і кропітка праця, робота, особливо з дітьми, ви вже юнацького віку. Я вам бажаю, щоб та наснага, яка є і була сьогодні на сцені, та вільність в ритмічному плані, в музичному, в тілесному навіть плані супроводжувала вас по житті, і ваше життя було таке легке, як ваше виконання сьогодні ми бачили на сцені. Щиро вас вітаємо, щиро вас дякуємо і бажаємо вам подальших творчих успіхів, ну і наші квіти в знак подяки. Вітаю керівника. Ну і хочу побажати керівнику, тому що в нього буквально через пару днів державний іспит в нашому університеті. Я думаю, що цей виступ, тут є члени державної комісії, я думаю, теж йому врахується. Щиро дякую вам.